Вітаю усіх глядачів на каналі Кременчук. Чим відзначився вівторок, 4 вересня, вже готова розказати команда кременчуцьких новин. Сьогодні у випуску. Кременчуцькі самаритяни надали нужденним 10 тонн гуманітарної допомоги. Кременчук потрапив в об'єктив відомого відеоблогера і подробиці турніру з дзюдо пам'яті Олега Бабаєва. Далі в деталях. Дядя, що робить? Дерево, машинка, да? Маленький Дмитрик уважно спостерігає за роботою шляховиків. Жителька молодіжного Ольга разом із сином тільки-но повернулася із літнього відпочинку. Ремонт внутрішньоквартальної дороги в їхньому дворі став для них приємним сюрпризом. Ми не були ціле літо тут, у бабушек гостювали, приїхали, ми аж удивилися, що такі везде дороги по місту і так везде роблять. Очень хорошо. У нас, кстати, очень хороший город Кременчук, самый лучший. Потому что у меня родители из Черкасска и в Одесской области, то по сравнению с ними очень хороший у нас город. Працівники ШРБУ продовжують ремонтувати дороги у місті. Цього дня поточний ремонт проводили на прибудинковій території площею 420 квадратних метрів у кварталі 278. Роботу я розпочався вже другий день. Ми зняли старе покриття. Заставляємо, готуємо основання, будемо заставляти новий асфальт, якісний, чудовий. Укатується основання каткомхамом масою 3 тонни. Якщо нічого не помішає, то завтра вже будемо кладати новий асфальт. Завершимо теж завтра. Також сьогодні шляховики працювали і на вулиці Європейській. Відзначають, закінчити ремонт цієї проїжджої частини планують вже зовсім скоро. Укладання асфальтобетонного покриття, задіяний укладач, три мази і два катки, і бригада робітників. Роботи тривають, плануємо приблизно закінчити за два дні. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні відбулося чергове засідання робочої групи з реалізації проєкту громадського бюджету. Обговорювалось питання збільшення фінансування до 6 мільйонів проти 4, які були торік. 1 мільйон гривень спрямувати на загальноміський проєкт, ще 1 мільйон – на впровадження цікавих проєктів у комунальних закладах соціальної сфери – школах, дитячих садочках, бібліотеках тощо. Члени робочої групи вирішили, що цей мільйон розділять між трьома проєктами, кожен з яких отримає фінансування у сумі 325 тисяч гривень. Інші кошти будуть спрямовані на проекти з 11 секторів, на які умовно поділено наше місто. 1 мільйон на школи, 1 мільйон на загально общий і 4 мільйони. Обща концепція така підтримується, правильно? Ми можемо її поставити на голосування і в даному випадку підтримати, правильно? Прошу, хто за? Хто проти? Хто? За нову редакцію положення проголосували. Втім, фінансування мають ще затвердити на сесії міської ради. Обговорювали і механізм голосування. Так кременчужани зможуть проголосувати тричі, але за проекти в різних категоріях. Триватиме голосування протягом місяця – з 1 по 30 жовтня. На тому ж веб-ресурсі, що і торік. Обговорювали і рекламну кампанію бюджету участі, яка має бути всебічною, щоб долучити до голосування якнайбільше населення. Проєкти будуть реалізовані за напрямками – майданчики та зони відпочинку, рекреаційні зони, енергозбереження і використання альтернативних джерел енергії в громадських місцях, безбар'єрність міського простору, розвиток міського туризму і туристичної привабливості. Власті міста, інновації, інформаційні технології, телекомунікації. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Більше 100 молодих спортсменів з 12 міст України продемонстрували свою майстерність та спортивний дух на всеукраїнському турнірі з дзюдо пам'яті Олега Бабаєва, що проходив 1 вересня у Кременчуці. Свого часу народний мер Олег Бабаєв очолював обласну федерацію з дзюдо. Тому наразі міська влада активно підтримує розвиток цього виду спорту у Кременчуці. Славні кременчуцькі традиції дзюдо продовжуються. В нас в місті проходить турнір пам'яті Олега Бабаєва, нашого народного мера. Ми цей турнір підтримуємо, дякуємо Федерації дзюдо, яка цей турнір організувала. Зберігаючи статус майстерського, ми збираємо кращих спортсменів України в місті Кременчуці. Цей турнір проводився з правом присвоєння звання «Майстер спорту України». Завдяки такому статусу турніра кожен переможець у своїй категорії отримав звання «Майстра спорту України». Турнір, скажімо так, майстерський. Тут люди спеціально участвують, приїжджають, щоб виконати норматив майстера спорту.
скажем, на этом турнире у всех свои задачи. Кто-то просто стартует, скажем, провериться, кто-то, скажем, с дальним прицелом готовится на чемпионат Украины, кто-то на выполнение. Поэтому, скажем, что-то планировать конкретно, ну, скажем, борьба покажет. Участь в турнірі взяли спортсмени, які мають кваліфікацію не нижче спортивного розряду та володарі синього поясу. А вік спортсменів обмежувався до 2001 року народження включно. І Кременчук представляли кращі з кращих, адже збірна команда нашого міста вже має відзнаки на всеукраїнському рівні. У нас на рівні держави дуже сильні спортсмени. У нас члени збірної команди України і чоловіки, і жінки. Чотири спортсмени у нас штатні збірні команди України. Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Завтра відзначається Всесвітній день благодійності. Насправді робити щоденно добрі справи можливо. Щодня доводять волонтери Кременчуцького об'єднання спілки самаритян України. Благодійності, коли люди займаються, вони займаються за покликом душі. Це ні в коєму разі не для того, щоб розказати, щоб нас похвалили і таке інше. Ми обрали цей шлях, ми йдемо ним. У нас є люди, які нас чують, які нам допомагають. Люди, з якими ми працюємо, це, по-перше, Німеччина, місто Гамбург, місто Райне в Німеччині і Франція. Саме в співпраці з європейськими партнерами спілка допомагає лікувальним і соціальним закладам, сім'ям учасників АТО та іншим, хто цього потребує. З початку діяльності з 2016 року вдалося колосально оновити медичне забезпечення лікарень Кременчука. Від діагностичного обладнання до медичних меблів і постільної білизни. В інтернати Кременчука і прилеглих районів та міст передаються вантажі дитячого одягу. Отримуємо задоволення, коли діти, які позбавлені батьківського піклування, отримують речі, які їм ніхто не купить, і вони від нас отримують достатню кількість, щоб впродовж року в інтернатах забезпечувати їх цими речами. Звичайно, учасники бойових дій, які повернулись, мають можливість прийти самі членами своїх родин і отримати якусь конкретну допомогу. Так і сьогодні у приміщенні спілки, як у вулику. Учасники військових дій на Сході разом з родинами отримують необхідні речі. Повсякденний теплий одяг, шкільну форму, взуття. Передають самаритяни одяг і для бійців у зону АТО. Ми працюємо на всі версти соціальні категорії населення. Ми так як допомагаємо дитячим будинкам, воїнам АТО, допомагаємо так, що вантаж передаємо саме в АТО. Запрошуємо людей малозабезпечених, багатодітних, запрошуємо до себе на офіс, склад і видаємо гуманітарну допомогу. Лише цього року спілка надала більше 10 тонн одягу для всіх, хто цього потребує. Самаритяни запрошують до себе усіх, хто має необхідність у гуманітарній допомозі. Варто лише подати заявку, надати посвідчення пільговика, і ви матимете підтримку. Єдине, що турбує благодійників – це грабежі. Їх офіс неодноразово обкрадали невідомі. У нас був грабіж. Нас винесли перше... 28 грудня 2017 року винесли, мабуть, тони 4 все, що могли. 20-го чи 28-го скрили 4 замка і винесли також грузу дуже багато. Але хочу сказати, що люди добрі, ви крадете в собственних дітей, в дитячих будинків, в людей, які нуждаються, в хлопців, які на війні, яким потрібна тепла одежа. А ми вітаємо благодійників зі святом і бажаємо натхнення та витримки у їх такій потрібній та нелегкій праці. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Блогер – новий вид професії, який приносить не лише гроші та популярність, але й задоволення. Відомий український блогер Олександр Небелович – один з тих, хто оцінив красу нашого міста та відзняв про нього популярний контент для свого каналу. Причин, за якими було обрано Кременчук для зйомок, він називає кілька. Перше – це те, що попросили підписники та аудиторія сама. Ну, як я не можу там підчинятися, да? Все ж ми являємося як єдиномислівниками. І второе – що мені лично хотілося, чому б і ні. Я до цього тут бував... осенью и зимой, а сейчас у меня кардинально поменялось отношение к этому городу. Он очень красивый, зеленый и пляж чистый.
Основною метою своєї діяльності блогер вважає висвітлення важливих соціальних проблем, які сприятимуть зміні світу на краще. У роботі використовує методи, які цікаві, провокативні, порушують стереотипи та вимагають виходу із зони комфорту. Реакція на відео досить неоднозначна, але популярність та кількість підписників сторінки говорить сама за себе. 21 век – це вік можливостей, і Кременчук – це дуже великий інструмент, щоб ці можливості реалізувати. Тут дуже багато молоді, которые, ну, по сути, являются единомышленниками, это то, что творит будущее, и за ними будущее. И тут еще очень много красивых локаций. Поэтому, если ты хочешь стать блогером, то у тебя все вот в руках. Ты просто бери и начинай. Тетяна Шкурапет, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. На черзі інформація від синоптиків. Завтра у місті пануватиме ясна і сонячна погода. Температура повітря вночі – плюс 16, плюс 20, вдень – 25-29 градусів. А ми побачимось з вами вже завтра. Дивіться головні новини міста на телеканалі «Кременчук». У нас завжди актуальна та найсвіжіша інформація. На все добре!